Метро, новий міст і вивезення сміття. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко повернувся з відпустки та звітував про важливі теми, що накопичилися. За його словами, пливуни під час будівництва метро – це абсолютно нормальне явище. Ремонт нового мосту, можливо, затримається у зв'язку із морозами, а на вивезення твердих побутових відходів піднімуть тарифи. Детальніше – просто зараз. Після розриву контракту на вивезення сміття із компанією «Дніпрокомунтранс» міська влада закупила більше 40 сучасних сміттєвозів і близько 8 тисяч пластикових контейнерів. Так звітують. З 1 жовтня вивезенням твердих побутових відходів займається КП «Жилсервіс-2». Його роботу заступник міського голови Михайло Лисенко вважає задовільною. За його словами, є сенс підвищити тариф, що діє без змін з 2011 року. Комунальне підприємство вже зробило попередній розрахунок. Відповідно до нього, для мешканців багатоквартирних будинків тариф становить 25,5 гривень з людини, а для приватного сектору – майже 31 гривню. 20 листопада це питання розглянуть на засіданні виконкому. Крім того, з наступного року КП планує впровадити у місті графік вивозу негабаритного сміття. Достаточно серьезная проблема у нас ежегодно и с выбросом елок, и с каких-то там матрацев, подушек, прошу прощения, там унитазов и так далее. Поэтому в каждом районе жители всех районов будут проинформированы, когда, в какой день у них в их дворе будет вывозиться негабаритный мусор. Строительный мусор в негабарит не входит. Щодо реконструкції мосту, Михайло Лисенко зазначив, встановлені деформаційні шви мають зберегти асфальт від тріщин. Вони утворюються через рух мостових плит. Ремонтні роботи можуть призупинити на час морозів. Може бути, в цьому році ми замінимо повністю все перильне ограждення, може бути, ми встановимо всі прольотні балки, всі конструкції. Откроем мост, там, скажем, в середине декабря полностью в обе стороны движения, а к замене асфальтного покрытия, может быть, мы вернемся, там, скажем, там, в марте, там, в феврале, апреле месяца. То есть, но это после всех консультаций со всеми представителями и со всеми специалистами. Заступник міського голови також розповів, чому на мості падають стовпи. Первый столб металлический, криворукий водитель из города-героя Каменского зацепил. Разворачиваясь башни, зацепил его подрядная организация, и это все будет восстановлено, а все остальные столбы, они падают, потому что их демонтируют. Жодних нарікань до будівництва метро у заступника міського голови наразі немає. Каже, роботи йдуть за графіком. До того ж, з грудня компанія-підрядник додатково залучить ще 180 працівників. А пливуни під час будівництва – це, каже, абсолютно нормальне явище. Проєктувальники знають, і компанія «Лімак» знає, де плавун, на якій глибині. Тобто це абсолютно контролюємий процес. Це не тому, що щось вдруг пішло не так. Це абсолютно контролюємий процес. І ці плавуни були, є і будуть. На сьогоднішній день, к сожалению, зради поки немає. Коли буде, я скажу. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.